Конфлікт у Чарукові, який тривав з лютого цього року, завершився. Більшість остаточно проголосувала за приєднання до Городищенської об'єднаної територіальної громади. За неї віддали голос понад 4,5 сотні мешканців села. За приєднання до Гіркополонківської ОТГ утричі менше. Нас з Городиською громадою зв'язує в першу чергу земля. Там 670 наших паїв, більше як 110, там 117 працівників соцсфери здали землю. Сьогодні вже і наші жителі здають городи. Моя думка, що нам треба до Городища. До Чаруківської сільради входить 2 села – Чаруків і Вигуричі. У першому проживає більше 1500 людей. У селі є 11-річна школа, амбулаторія, пожежна. У самому Городищі не проти приєднати Чаруків. Кажуть, що села історично і територіально близькі. Споконвіков Чаруків і Городище були разом. У 1988 році Городищенська сільська рада утворилася від Чаруківської сільської ради. І як навіть і по землях, і по разом з селами, то я би, звичайно, як вони виявили б сьогодні таку ініціативу приєднатися до Городищенської, треба згода наших депутатів, і ми обрахували б їхні надходження до нашого бюджету, і питання було б вирішено. Городищенська громада – 5-та на Волині за обсягом власних надходжень до бюджету. Нині тут мешкає всього 3000 людей. Після приєднання Чаруківської сільради стане 5000. Громада маленька, 3000 населення. Звичайно, доповнення до 5000 дасть можливість і отримувати базової дотації більше, і субвенції інфраструктурної. Я там не пам'ятаю, колись я рахував десь там в межах 1 мільйона, по-моєму, по умовах 2018 року. Але вони в програші не будуть. Директор ТЗОВ Городище Анатолій Никонюк, який є найбільшим платником податків у Городищенській громаді, каже, що бачить перспективи у Чаруківській сільській раді. Ми зацікавлені, що там і школа Чаруків, і треба докінчити ремонт, який там вже багато буде, далі трошечки держава гроші дала, пройти ми багато дали. І зараз знову закупили, туди меблі закупили. Зараз сьогодні була директор школи, запрошує мене на річницю школи. Пообіцяв дошку, ту гонорову нову, як вона називається, купити. То ми зацікавлені в цій школі, і вона була опорна база. У зв'язку із парламентськими прогнозують, що вибори в Городищенській ОТГ відбудуться не раніше жовтня цього року. Експерти кажуть, що процес може і затягнутися. Головне, щоб встигли до кінця 2019-го. В іншому випадку гроші з інфраструктурної субвенції доведеться ще рік чекати.